Ухвалення у вівторок закону про засади державної мовної політики спричинило акції протесту. Народні депутати від опозиції і активісти зібралися в Києві біля Українського дому, де мав виступати з прес-конференцією президент Віктор Янукович. Бійці спецпідрозділу «Беркут» намагалися відтіснити їх від входів. 3 липня Верховна Рада ухвалила в другому читанні закон про засади державної мовної політики. У редакції першого читання без урахування жодної з поданих поправок. Опозиція заявляє, що закон був ухвалений із великою кількістю порушень, а можливо, його ухвалення взагалі сфальсифіковане. Протест проти закону біля Українського дому не припиняється ні вдень, ні вночі. Кількість учасників зростала, підкріплення прибували й до правоохоронців. Янукович через ситуацію навколо закону скасував свою прес-конференцію. У разі набуття мовним законом чинності, зокрема російська мова має стати регіональною в 13 адміністративно-територіальних одиницях України з 27. Опозиція вважає, що таким чином фактично російська стане другою державною, а статус української істотно знизиться. У четвер громадські активісти пішли до президента Януковича, вимагаючи від нього ветувати мовний закон. Але дійти до адміністрації президента їм завадили і міліція, і мітинг їхніх опонентів, прихильників закону. У Білорусі набирає масштабів скандал із десантом плюшевих ведмедиків, який білоруська влада заперечувала. Пілот літака, який скинув у середу над територією Білорусі кілька сотень плюшевих ведмедиків із причепленими до них гаслами на підтримку свободи слова, громадянин Швеції Томас Мазетті підтвердив в інтерв'ю Радіо Свобода, що його літак вилетів із території Литви і без дозволу потрапив у повітряний простір Білорусі. Ось такі два круги зробив і кидав напроти нашої церкви, на центру, ці пакети. А жителі містечка Євенець, що приблизно за 50 кілометрів від Мінська, підтвердили, що дійсно бачили десантування плюшевих ведмедиків, яких зібрала міліція й арештувала в місцевому відділенні. У Міністерстві оборони Білорусі інформацію про цю подію назвали фальшивкою і заявили, що всі фото і відеозаписи події сфальсифіковані. Чотирнадцять українських школярів, які перемогли в конкурсі Малої академії наук, побували в Європейській організації ядерних досліджень – ЦЕРН. Вони взяли участь у конференціях і мали змогу побачити великий адронний колайдер. Школярі зустрілися з провідними науковцями ЦЕРН і обговорювали з ними останні дослідження, що стосуються антиматерії і таємничої елементарної частинки бозона Гіггса. За нині прийнятою так званою стандартною моделлю, вирішальну роль при формуванні Всесвіту після Великого вибуху мали відіграти саме бозони Гіггса. Якщо їх нарешті зафіксують, науковці зможуть з'ясувати, що таке маса і як фізичні тіла її отримують. Водночас, якщо існування цього бозона не підтвердиться, фізикам доведеться переглянути стандартну модель як фундаментальну теорію взаємодії субатомних частинок. Киргизстан уперше братиме участь у вітрильному спорті на Олімпійських іграх. Міжнародний олімпійський комітет видав ліцензію киргизькому яхтсменові Іллі Ігнатьєву. Він став 13-м спортсменом із Киргизстану, який отримав ліцензію для участі в Олімпійських іграх у Лондоні 2012 року. У мистецькому арсеналі в Києві відбулася ніч бієнале. Її відвідувачі мали змогу ознайомитися з експозиціями, побувати на зустрічах зі світовими митцями, переглянути перформанси та інсталяції. Головною подією стала зустріч із німецьким художником Луцем Беккером. Беккер відомий у світі своїми відеоінсталяціями. Спеціально для цієї виставки «Арсенали-2012» він створив відео «Крик», що підготовлене за мотивами творів Олександра Довженка. Під час ночі бієнали для відвідувачів проходили екскурсії та арт-перформанси. Також проходив майстер-клас, на якому гості ночі змогли зробити власні витвори мистецтва. Київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва «Арсенали-2012» відкрилася в травні і, як стверджують її організатори, увійшла до міжнародного переліку головних мистецьких подій світу.
На ній представлені роботи митців із 30 країн. Бієнале триватиме до 31 липня. Кнура Віщуна Євро-2012 не дають пустити на сало. Захисники тварин влаштували акцію «Збережемо фунтикові життя» біля головного управління екології та охорони природних ресурсів Київської міськдержадміністрації. Вони вимагають передати кнура Віщуна фунтика до Київського зоопарку. Міська влада обіцяла зробити це одразу після закінчення Євро-2012, але документи про це досі не оформили, розповідають організатори акції. За їхніми словами, якщо тварина не потрапить до зоопарку, то її відправлять на ферму, а там на фунтика найімовірніше чекає бійня. Адже під час перебування у фан-зоні стан його здоров'я значно погіршився через спеку та шум. Нині київська адміністрація відмовляється передавати тварину до зоопарку, пояснюючи це тим, що кнур не є рідкісною твариною. Організатори акції вважають таке пояснення недостатнім і кажуть, що в київському зоопарку мешкає багато тварин, які не мають такого статусу.